Привіт! Довгоочікуване відео. Розпочинаємо реальний тест оптимізаторів і порівняємо в роботі отакий бюджетний оптимізатор Sanwin з брендовим оптимізатором DEA. Розпочнемо з теорії, розглянемо схему, як підключаються оптимізатори, як вони впливають на весь стрінг. Після теорії перейдемо до практики, подивимося, як оптимізатори працюють і один і інший, коли панелі повністю освітлюються, що вони генерують, які мають характеристики. А потім зробимо штучний експеримент і обидві панелі рівномірно затінимо на третину. І подивимося, як це вплине на весь стрінг і як відпрацюють обидва оптимізатори при цьому. І далі порівняємо весь стрінг в реальних умовах з оптимізаторами, що генерував в конкретні години, коли на ці панелі падала тінь, і без оптимізаторів. І цього вже, я впевнений, буде всім достатньо доказів, що оптимізатори працюють. Це ви побачите зараз в відео. Поїхали дивитись. Так, ну тепер переходимо до теорії. Дуже коротко я вам покажу інструкцію. Я вже показував її в попередньому відео більш детально. Тут лише на ключовому наголошу, що коли підключаєте чи відключаєте оптимізатор, обов'язково треба вимкнути сонячне поле, щоб в ньому не було струму. Ну і далі оптимізатор чіпляється за рамку і підключається ін-оптимізатору, тобто ін – це вхід, підключається до панелі, а вихід оптимізатора підключається до сусідньої панелі. Ну і тепер перейдемо до моделі. Так, ось дивіться, я вам намалював, до речі, оце якраз я вам намалював портретну інсталяцію сонячних панелей. Тут зверніть увагу, бо вже ставили мені питання. Бачите, я навмисно намалював плюс-мінус на панелях, а на наступній не плюс-мінус, а мінус-плюс, тобто зворотня плюсовка. Чому? Тому що тільки так можна з'єднати от в таку інсталяцію. Тобто ставите першу панель так, як треба, а іншу перевертаєте з голови на ноги. Або ж навпаки з ніг на голову. Так, щоб, бачите, мінуси були поруч. Наступну знову перевертаєте, ну або ж лишаєте як є, щоб плюси були поруч. І так далі. Кожну панель перевертаєте. Ну або ж кожну другу перевертаєте, а цю лишаєте, щоб плюси були поруч і мінуси були поруч. Бо якщо розкладете їх, як є, плюс-мінус, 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 ви їх так не з'єднаєте. Зверніть на це увагу. Ну і тепер дивіться, розглядаємо. Ось наш стрінг ми зробили. 6 панелей, на прикладі ми робимо, наприклад, загальний стрінг 3 кВт. З'єднали всі послідовно, підключили до інвертора. Уявимо, що це сонячний день і це максимальна генерація. І тут в нас ось я намалював на одну крайню панель. Частково падає тінь, ну умовно, скажімо, вона затіняє третину панелі. Що при цьому відбувається? Давайте подивимось. А ось що відбувається. Значить, от кольором я позначив умовно генерацію цієї панелі. Так як третина затінена, то ця панель генерує лише 2 третини, тобто на 70% генерує енергії. Чому? Тому що байпас діоди оцю третину просто вимкнули. І відповідно, якщо вимкнули, на цій панелі просідає струм. От, не напруга, а струм просідає. І через те, що просідає струм, а струм, як відомо з фізики, має бути однаковим в одному провіднику. Відповідно, якщо струм тут просів на цій панелі, до цього ж рівня автоматично одразу миттєво просідає струм на всіх інших панелях. Ось що ви бачите. Тобто всі інші панелі просіли до рівня цієї панелі. І так само генерують лише 70%. Ось як це працює. Інша справа, якби тут було затінено більше, скажімо, 2 третини цієї панелі, тоді б байпас діоди її повністю вимкнули. І ті панелі почали генерувати максимум, а ця повністю була вимкнута, тобто 0.
все пішло через байпас діоди. А так, через байпас діоди пішла тільки 1/3 панелі. Ось як це ви можете бачити. А тепер давайте подивимось оптимізатор. Ну от, будь ласка, от знизу картинка, це що відбувається з панелями без оптимізаторів, тобто вони всі просіли на 30%. І вище от картинка така сама, ті самі панелі, той самий інвертор, та сама інсталяція. Ставимо оптимізатор на крайню панель. Нагадаю, плюс панелі до оптимізатора плюса, мінус з оптимізатора до мінуса панелі. А вихід з оптимізатора до сусідніх панелей, дивіться, з оптимізатора пішло аж на третю панель на мінус, тобто на плюс. І з оптимізатора знову ж на сусідню панель на мінус. От така інсталяція. І зараз давайте подивимося, як це буде впливати на ось цю генерацію. Ну ось дивіться. Оптимізатор що робить? Він просаджує напругу на панелі і тим самим піднімає рівень струму на виході з оптимізатора. На вході в оптимізатор є те, що є. Тобто нічого не збільшується, ніякої магії немає. Видає панель, ця генерує затінену на третину, тобто 70%. Так вона і генерує. Але оптимізатор, понижуючи струм панелі, понижуючи напругу на панелі, на виході, тобто це DC-DC перетворювач по суті, підвищує струм до рівня інших панелей. І всі інші панелі працюють на максимум, дивіться. І відповідно втрати лише на першій панелі. Давайте подивимось на цифри. Ну а ось і цифри, дивіться, від панелей без оптимізаторів, які просіли на 30%. По суті, ось вони наші 3 кВт, втрати 30%, генерація складе 2,1 кВт. Ну і ось з оптимізатором ті самі 3 кВт, втрати вже 5%. Чому 5? Тому що ті 30%, які втрачаються, ділимо на 6 панелей, отримаємо 5%, тобто втрати на загальному стрінгу. Генерація, виходить, 2,85 кВт. Різниця 750 Вт на цьому невеличкому стрінгу. Ось вам і окупність оптимізаторів. 750 Вт за 1 годину ви маєте. Ну, власне, от ми і подивились оптимізатори в теорії. А тепер пропоную вийти в поле, зробити відповідні заміри і подивимось, як же це працює на практиці. 7 ранку розпочинаємо експеримент. Розмістив обидва ваттметри поближче один до одного. Відповідно, той, що справа, це з правої панелі, з оптимізатора Sanwin. Той, що зліва, це з лівої панелі, з оптимізатора DEA. Ну і будемо тепер знімати показники. Бачимо справа на Sanwin у нас 31 вольт 0,24 ампера, 7,1 Вт. В DEA 32 вольти 0,23 ампери, 7,4 Вт. Ну, плюс-мінус однаково, але трошечки зовсім DEA виривається вперед. Ну, не знаю, може це від чогось залежить, хоча панелі в абсолютно однакових умовах. Ну, от ви бачите таку картину. Більш чітко вже будемо бачити, коли взійде сонце, десь об 11 годині ми продовжимо це знімати показники. От. І вже проведемо експеримент, коли затінемо обидві панелі однаково і подивимося на їхню генерацію. Значить, а також проведемо експеримент, затінемо панель без оптимізаторів і подивимося, як це вплине на генерацію загального стрінгу. Тепер 9 ранку, сонечко вже піднімається, дивіться, панелі освітлені рівномірно, все прекрасно. Можна розпочинати експеримент з оптимізаторами.
Значить, що ми робимо? Для початку в режимі в такому освітленості подивимося, як відпрацьовує цей Sanvin і як відпрацьовує Дея. Значить, що ми робимо? Ми скидаємо лічильник, бачите, тут він накопичує ампер-години і будемо їх і рахувати. Затискаємо кнопку на 2 секунди. Скинули один і скинули другий. І будемо тепер слідкувати за характеристиками, який же ж в освітленість згенерує більше. Будемо чекати годину, а потім розпочнемо експеримент з штучним затіненням цих панелей. 10:30, генерація вже більш-менш стала. Перевіряємо, що ми засікли. Ось ми скидали лічильник. На Sanvin згенерувало 8,6 Ампер-годин. На Дея 9,1 Ампер-годин. Можемо подивитися це в ватах. Ось тут 292 вата. Тут 306 Вт. Тобто певна перевага все-таки в Дея є, хоча вона і не значна. Ну, біля 5% Дея видає більше. Тобто все-таки я би перевагу віддав Дея, але і Sanvin теж працює. Значить, починаємо перший експеримент. Зараз будемо затінювати обидві панелі і подивимося, як вони працюватимуть в затіненому режимі. Поїхали робити. Ну ось так, дивіться, затінили дві панелі, ну більш-менш однаково. І тепер давайте подивимося на показники. Ну, ось і показники, коли обидві панелі на третину затінені. Дивіться. Sanvin видає нам, ну, воно все скаче, тому що так працює MPPT. Приблизно 31 вольт, 7 ампер, 227 Вт. Але показово, ось лічильник, я його знов скинув, оновив. От, рухається 7,4 Вт. Давайте подивимось на дейковський. Приблизно все так само виглядає, видно, що трохи більший струм. І відповідно більше Вт. І 9,5. Давайте ось так в онлайн режимі. Дивимося, що тут ось 10 Вт, тут 8,5. Тобто в затіненому режимі дейковський оптимізатор відпрацьовує ще краще, ніж Sanvin. Ну, але все ж таки Sanvin теж працює. І це ми бачимо на загальному стрінгу. Продовжуємо спостерігати і далі наступний експеримент ми
затінимо з усього стрінгу одну панель без оптимізаторів. І подивимось, як це вплине на весь стрінг, як все просяде. Ось ви побачили, що навіть затінивши ці дві панелі, на яких стоять оптимізатори, значної деградації всього стрінгу не відбулося. А тепер ми зробимо другий експеримент. Ми повісимо цю тканину так само, тільки на одну панель, яка без оптимізаторів. І побачимо, як просяде весь стрінг. І оце якраз те, що я намагався вам довести, що коли затінена одна панель, наприклад, на третину, просідає весь стрінг на цю третину, тобто, наприклад, на 30%. Не одна панель відключає, тобто ця панель відключиться діодами, а просяде весь стрінг. Давайте це зробимо. Я залишив цю панель затіненою з оптимізатором DEA, а оця з оптимізатором Sanwin вільно освітлюється. Давайте ще раз подивимось на характеристики. От як бачимо, Sanwin працює на максимум, видає майже 250 Вт, 249. Тоді як наполовину затінена панель видає лише 200 Вт. Оце і є втрата. І бачите, струм 6,3 ампера, тут струм 7,3 ампера. Відповідно, якщо ми знімемо оптимізатор, ця наполовину затінена панель одразу ж просаджує весь стрінг, тому що стрінг працює на одному струмі. Ось ви побачили різницю. Тобто, коли затінено було панель без оптимізатора, генерація впала значно. А коли затінена панель з оптимізатором, падає генерація лише на цій панелі з оптимізатором. Тоді ж як весь інший стрінг продовжує працювати на свою максимальну можливість. Сподіваюся, що
Тепер вже ви точно знаєте, що оптимізатори вам потрібні. Якщо у вас падає тінь, ви втрачаєте не тільки від тієї заціненої панелі, втрачає весь ваш стрінг, всі ваші 10 чи 20 панелей, скільки у вас з'єднано їх послідовно. Тому подумайте про це. Це зовсім не те, що краще докупити плюс одну панель, щоб вона працювала знову на половину своєї потужності. Треба ставити оптимізатор і витискати максимум зі своїх панелей, тому що вони деградують однаково. Що з оптимізатором, що без оптимізатора, але з оптимізатором ви з них витискаєте максимум. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. Чекаю на ваші коментарі, лайки та підписки. Всім пока.